Сумчасті – це ряд ссавців, про яких ми знаємо перш за все завдяки трьом видам тварин. Уалі – сумчастому ведмедю, рудому кенгуру і сумчастому вовку. Насправді ж, цих істот набагато більше і живуть вони не лише в Австралії і на прилеглих островах. Представники сумчастих – опосуми, мешканці Нового світу. Назву свого ряду ці істоти одержали через властиву їм виводкову сумку, в якій довгий час виношується новонароджене звірятко, котрого в певному значенні можна вважати недоношеним ембріоном. Але сумку мають не всі представники цієї групи, і не у всіх сумчастих вона розвинена однаково. Перше австралійське сумчасте описав голландський мореплавець Франс Пелсарт у 1629 році. Він, як і багато наступних натуралістів, вважав, що дитинчата у сумчатих народжуються прямо в сумці з сосків. Згідно його уявленням, дитинча росте на сосці, як яблуко на гілці. Лише в 1806 році зоолог Бартон, який вивчав віргінського опосума, встановив, що це не відповідає дійсності.